Протести через смерть 46-річного афроамериканця Джорджа Флойда з провини поліцейського не вщухають у світі. Численну акцію провели в Австралії. Учасники вимагають правосуддя і покарання для винних. Інші збирають гроші, щоб допомогти родині загиблого. Докладніше розповість Мирослава Танська. Темношкірі мають право на життя. Із цим та іншими закликами вже понад тиждень виходять люди на вулиці Сполучених Штатів. Усе через смерть афроамериканця Джорджа Флойда 25 травня. Його затримала група правоохоронців. Один із них став коліном на шию Флойду і не відпускав майже впродовж 9 хвилин. Чоловік хрипів, чи не може дихати, та благав його відпустити, але прохання не почули. Флойд помер у лікарні. Експертиза підтвердила, що причина загибелі афроамериканця – дії правоохоронця. Обурені громадяни вийшли на протести і вимагають правосуддя. Поліцейських, причетних до смерті Джорджа Флойда, звільнили та висунули їм обвинувачення. Але люди не планують розходитись. Виходити на вулиці своїх міст почали й мешканці інших країн на різних континентах. В австралійському Сіднеї до протестів долучилися тисячі людей. Вимагали не лише рівності для громадян Сполучених Штатів, але й своєї країни. Я сьогодні тут, тому що чекаю справедливості. Я вважаю, що люди повинні відповідати за свої вчинки. Ми повинні змінитися і поважати тих людей, які поруч із нами. Мир – це найважливіше. На мирну акцію вийшли і японці. Вони скандували «Досить расизм, ми з вами». Сотні людей з такими гаслами долучилися до протестів і у Південній Кореї. У самих Сполучених Штатах не лише протести. У Каліфорнії близько 200 серферів вийшли на берег вшанувати пам'ять афроамериканця. На дошках для серфінгу вони поклали квіти та влаштували хвилину мовчання. Я хочу насамперед сказати, що темношкірі красиві. Ми також змінюємося та намагаємося стати кращими. Подивіться довкола. Хіба ми не маємо право на таку ж саму реальність, як і всі інші люди? Ми повинні зрозуміти, що зміни починаються з кожного із нас. Саме так світ може стати кращим. На похорон, надання психологічної допомоги близьким та оплату судових витрат родині Джорджа Флойда небайдуже зібрали вже понад 13 мільйонів доларів. Частину грошей передадуть на життя та освіту дітей загиблого. До пожертв долучилося майже 480 тисяч американців. Мирослава Танська, 5 канал.